Окремо хочу сказати про Міжнародний валютний фонд. Минулого тижня президент Зеленський зустрівся з Міжнародним валютним фондом. І ми побачили його заяви про продовження співпраці з МВФ. Я пам'ятаю в фільмі «Слуга народу» герой Зеленського послав МВФ. А президент Зеленський каже про продовження співпраці з МВФ. Що таке продовження співпраці з МВФ? Це збільшення цін на газ, це збільшення тарифів, це продаж землі іноземцям. Саме сліпе виконання вимог Міжнародного валютного фонду привело Україну до межі дефолту, коли про це вже всі говорять. І з червня місяця знову піднімають ціни на газ, хоча в усьому світі вони падають, якраз на виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Тому я пропоную президенту Зеленському зробити те, що робив його герой у фільмі «Слуга народу». Якщо не послати МВФ, то хоча б переглянути умови співпраці з МВФ, зокрема меморандум. Прийняти указ і скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, встановити справедливу ціну на газ і піднімати зарплати і пенсії людям, замість того, щоб обмежувати... 30 секунд, будь ласка. Замість того, щоб обмежувати соціальні програми і прирікати людей на бідність, а значить на еміграцію, тому що шукають кращої долі за кордоном. Я пропоную президенту Зеленському послати МВФ і відмовитися від ідеї продажу земель іноземцям, як сьогодні намагається зробити нинішня влада. Я хочу сказати і Зеленському, і всім українцям, ми не дамо продати українську землю іноземцям. Продаж землі – це продаж України. Не допустимо. Дякую вам.